Від місцевого таксиста до поліції надійшло повідомлення про двох підозрілих дівчат, яких він мав із Полтави доставити у Гадяч. Они сели в машину, сказали, что денег у них нет, они могут рассчитаться двумя телефонами. Телефоны посмотрел, они были побиты. Потом они мне начали рассказывать эту ситуацию, как они убили этого мужчину. За словами дівчат, вони вбили чоловіка у селі Поділ Великобагачанського району. Не зрозумівши, чи жартують його пасажирки, чи говорять серйозно, таксист непомітно для них зателефонував до поліції. Зупинили даний автомобіль, в якому знаходилися дві невідомі особи. Попрохали їх вийти з автомобіля для перевірки документів. Так як документів у них при собі не було, запропонували їм проїхати разом з нами до відділку поліції для з'ясування особи. У відділку 19-річні дівчата, які виявилися сестрами, розповіли оперативникам, що вони мешканки Гадяцького району. У Поділ приїхали в гості до товариша свого батька. У чоловіка вони прожили 3 доби, відпочивали та розпивали спиртні напої. Він, Ірко, почав хотів її галтувати, там волоси той, за волоси тягав, так, вбив, коротше. Ну і я ж підійшла, він мене вдарив, ну і порізався на руці. Своєму кривднику дівчата нанесли ножові поранення, несумісні з життям, а самі втекли до Полтави. В настоящий момент при проведении совместно с прокуратурой Полтавской области первоочередных следственных действий указанные гражданки задержаны в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Ведомости внесены в ЄРДР по статье 115 Уголовного кодекса Украины. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.